СНАП будують в Краматорську на вулиці Парковій. Робітники вже звели цоколь та перший поверх. Такий заклад дуже потрібен, вважають містяни, бо втомилися бігати по установах, аби отримати необхідні довідки. Дуже багато часу отримає. Даже другого времени решить такую проблему очень быстро, потому что, к сожалению, много сталкиваешься с такими проблемами, которые даже какая-то бумажка, и очень даже трудно где-то подписать. Досвід сусідніх міст показує, що в центрах адмінпослуг майже не буває черга. Під одним дахом можна вирішити купу справ, як от оформити субсидію чи то отримати ID-карту. Я розумію, так це в одному приміщенні. Я можу прийти і взяти справку, яка мені потрібна. Ну, так це удобно. Більшість коштів на реалізацію цього проєкту візьмуть із фонду регіонального розвитку, а саме 38 мільйонів гривень. Ще 4 додадуть з місцевого бюджету. Побудувати ЦНАП мають до кінця року. Після цього облаштують парковку і невеликий парк. Все завдяки програмі «Велике будівництво», яку ініціював президент Володимир Зеленський. Ми постійно курсуємо по Донецькій області, бачимо, як масштабно ведуться стройки і розвивається інфраструктура нашої області. Тобто, ну, це касательно дорог. Плюс є такі ж об'єкти, як по великому будівництву і спортивного характеру, і медицинського характеру, і, як в нашому випадку, адміністративного характеру. Школи, дитячі садки, лікарні, стадіони до цього списку мають додати і заклади культури, бо деякі не ремонтувались по півстоліття. Наступного року розпочнеться другий етап національного проєкту. Нині обирають, що саме проводитимуть до ладу. Вказана програма не буде завершена у 2020 році, також вона буде і в 2021 році, але її формат, які нові об'єкти увійдуть до цієї програми з урахуванням їх значимості, їх пріоритетності, також буде доведено. Ми надамо свої пропозиції і дуже тут тішить те, що чують і голова держави, і уряд з приводу наших пропозицій, з приводу актуальності питань, об'єктів. Загалом по Україні в межах великого будівництва оновлюють понад 300 об'єктів. Завдяки цьому створено 150 тисяч робочих місць. Олександр Котельніков, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».